Шоу створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю акціонерного товариства НСТУ і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу. Увага! Дане відео не рекомендовано до перегляду особам, яким не виповнилося 16 років. Жарти артистів є авторськими та можуть містити метафоричні, сатиричні, іронічні, саркастичні вислови, притаманні формату гумористичного шоу, та можуть бути суб'єктивно розцінені вразливою категорією глядачів. Всім привіт, це стендап! Стендап – це проект, в якому ми вам покажемо коміків, які приїхали до нас з різних куточків України. І в той самий час це проект, в якому ми нагадаємо комікам, що вони не кияни, а приїхали з різних куточків України. Давайте починати під ваші оплески наш перший комік – Макс Кравець! Всім доброго вечора. Яка бурна реакція на час доби. Так, поаплодуйте ті, хто хоч раз в житті ставав босою ногою на конструктор Лего. Так, поговоримо про дітей. В мене є двоє дітей, але вони не мої. Вони моєї дружини. Єдине, що нас об'єднує, що я їх рідний батько. І ви знаєте, я пригадую той момент, коли дружина мені сказала, що вона вагітна. На моє день народження. Каже, то мій подарунок тобі. Тобто ти мені даруєш інформацію, так? Ну, а я хотів годинник. Просто... Вона ще питається, каже, а кого ти більше хотів, хлопчика чи дівчинку? Я сексом хотів зайнятися, ну, я... Я не думав, що будуть такі перспективи. І ви знаєте, в кіно, що я говорю, в кіно є такі моменти, сцени, коли дівчина каже хлопцю, я вагітна, він такий, боже, який я щасливий. Що ти перетворяєшся? Чоловіки не можуть бути щасливі від інформації, в якій вони взагалі не розбираються. Як це працює? Знаєте, я вчився в школі, і я пішов до колеги пограти в PlayStation. І такий, хочу таки вдома. Потім в мене був перший секс, я такий, хочу таки вдома. Але не було такого, що я заходжу до друга. В нього жінка на 9-му місці вагітності. Вона ходить перемотана шарфом. Не повідростало волосся. Краска спала зівсюду. І вона така, Валера! У мене затекли ноги. Валера, я хочу лизати осінь. Я такий збоку стою. Що за диво дивне? Хочу таке вдома. Знаєте, я не так давно вдруге став батьком, і я помітив, що у жінок друга вагітність не така, як перша. Кардинально інша. Під час другої вагітності ми вже не купляли тих балахонів. Просто майка досюди. Ну, ніяких джинсових комбінезонів. Звичайні штани і розщіпнута ширинка. Така жінка-дембіль. Ну, я в якийсь момент навіть подумав, що якщо б в дружини почалися перейми, вона б сказала, Максим, я сама поїду скоренько маршруткою рожу, ти поки постав чайник. Я був присутній на родах, знаєте, в той момент, коли чоловік чує тільки голос лікаря. Типу, станьте сюди, тримайте за руку. Дебіл, не мене, а жінку. Дихайте, він би сказав, роди, я б родив. Ну. І дружина народила мені сина, і мене лікар... Дуже приємно, що та інформація заходить вже цьому рік. Дружина народила мені сина, і лікар підкликає, щоб я підійшов, перерізав пуповину. Я собі вже потім подумав, та просто підійди, переріж. Але ж я гуморист. Я підходжу, кажу, вау, кохана, який прикольний павербанк. Сонечко, я виключаю. Лікар в шоці. Ну.
Жінці стидно. А кушарка не знає, що таке павербанк. Ну, і взагалі, на майбутнє, помітили, що найдорожчі магазини з дитячим одягом, вони навколо роддомів. Навколо. 1700 гривень такі отопіки. 1700 гривень. І я питаю продавщиці, як? Вона каже, ну як? Щоб дитинка добре ходила. Ти в сосну вдарилась. Дитинці 48 годин. Навіть якщо дитинка піде, ну, за касар 700, я її буду над паркетом носити, щоб вона тішкара не поцарапала. І плюс, скільки зараз ще є в немовлят дорослого одягу, дорослого. Кросовочки, джинсики, светрики. Ну, коли я був малий, в немовлят було два типи одягу, да? То пеленки і брудні пеленки. Потім дитинка виростала, і там теж два варіанти одягу, або з магазина, або з брата. Ну, кому не повезло з сестри? У мене в сім'ї один той самий піджак два рази закінчив школу. А потім в ньому похоронили діда. Бо це хороший югославський піджак, його не можна просто так викинути. Дід, у мене був унікальний дід. Мого діда неможливо було заставити випити спиртне. Неможливо. Я пригадую, він йде в садочок, і сусід питає, каже, що, Михайло, ведеш внука в садок? Він каже, та, давай вип'ємо. І в мене дідо гнав самогонку зі всього. І калина, малина, у нас кіт пропав, я задумався. Ну. І це була така самогонка, ну, ти випивав і не п'янів. Зразу будун. Ну. Зразу ставало погано. Але нові технології, вони дуже впливають зараз на дітей. Діти дуже вибагливі стають. Айфон, айпад, гіроскутер, що за бажання? Ну, коли я був малий, в мене було лише два бажання. В серпні я хотів, щоб школа згоріла. А в грудні я хотів то саме, що в серпні. Ну, от... І зараз айфони. В моєму дитинстві єдиний мій гаджет був універсальний. Це був хто? Правильно, хрущ. Хрущ. І коли хрущ закінчувався, тобто він здихав в чехлі з-під сірників, завдячуючи творчості Шевченка, я приходив до вишні, копав, і там падав хрущ С. Хрущ С, тобто слідуючий. Я просто дивився, як моя донька збирається в школу. Телефон, павербанк, кабеля, переходники. Ну, вона ще не вділася, вона вже вся в кабелях, як ялинка. Ну, якщо б я так в 90-х вийшов на вулицю, мене б алкаші здали на металом, як катушку міді. Ну, і на завершення, діти – це відзеркалення батьків. І тому мені дружина часто каже, Максим, просто кожного ранку дивися в дзеркало. Я вам дуже дякую, гарний вечір. Макс Кравець! Під ваші оплески Влад Бивалін! Добрий вечір! Привіт всім! Привіт, привіт, привіт! Клас, вогонь. Почав старіше, що мені 27 років. Відчуваю, що почав старіше, що мені це не подобається, знаєте. Ну, знаєте, як я зрозумів це? Я нещодавно сідав на диван зі звуком «Опа». Ну, я не знаю, я думаю, о, новий звук з'явився, прикольно. Сподіваюсь, до 60 зберу всі. Буде ціла колекція. Взагалі, не прикольно, я не так собі уявляв доросле життя. Мені зараз 27 років, коли я був маленький, знаєте, я уявляв, що в 20 років у тебе повинно бути все просто. Квартира, діти, кредит на квартиру і дітей. Зараз у мене ну, із дорослого життя тільки кредит. На Xbox. Я максимально дорослий. Я не знаю. Ну, не прикольно. Стало важче з сексом. Стало важче з сексом. 27 років – це той час, коли ти другий раз вже не хочеш. Ну, ви раз зробили, ви згадали, що там, як воно було, і більше не треба, знаєте? Ну, це як Кучма казав, так було вже.
Ну, я не готовий займатись другий раз. Я не готовий займатись другий раз, якщо не грає музика із Рокі. І наді мною не стоїть тренер. І не кричить: «Давай, чемпіон, ти все зможеш! Запам'ятай раз і на все життя! Ні ти, ні я, ніхто не б'є так сильно, як життя! Головне – не вміння бити, головне – вміння тримати удар, головне – як ти рухаєшся! Якщо хочеш ти вперед, йди! Тільки так переможеш!» Я уявляю собі, він це все мені каже. Так, у мене вже по лобу піт тече, а там тільки друга прелюдія почалась. Я не знаю, я не хочу старішати, це не прикольно. Мені 27 років, у мене вже страховка медична є, уявляєте? І вона мені потрібна. Ну не те, щоб це було просто так. Я нещодавно був в лікарні, у мене знайшли все. У мене камні в нирках, у мене пісок в жовчному. Ну, мені не вистачає кирпичів, шлункує. Знаю, я нерухомість в Києві. Треба краще формулювати свої запроси. Я хотів нерухомість, але не так. І я боюсь, що в мене колись почнуть виходити камені з нирок, знаєте. Я не уявляю, як це може бути, але... Ну, я думаю, що це буде в самий поганий момент для цього. Я тільки унітаз новий купив. Не хочу побити, дякую. Я уявляю, знаєте, що це коли в дитинстві... п'яний, додому повертаєшся, всі сплять вдома, знаєте. І ти максимально тихо намагаєшся пробратись, і у тебе дріб'язок з карману висипається. Я не знаю. Я уявляю, що я одного разу візьму самокат на прокат. Буде їхто на самокаті, у мене почне виходити камінь. Вийде, потрапить в колесо. Я впаду з самокату, буду лежати, стогнати, а у мене ще самокат гроші крутить. Це жахливо, я не хочу цього, я не хочу. Взагалі, знаєте, я дуже неможній. Щоб ви розуміли, в дитинстві, коли всі грали в «Черепашки-ніндзя», то я був Ейприл. Хоча ми з дівчатами грали. Ну, я їм їсти готував. Я з рівноправ'я. Коли комусь не докладав, мене називали крисою. Просто, знаєте, я не вмію битись, я не вчився. Я нещодавно йду з подругами з дому, ввечері додому, по району, і одна до мене підходить і каже: «Ой, Влад, як добре, що ти з нами йдеш, до нас ніхто не пристане». А я йду і всю дорогу про це думаю. Як добре, що я з вами йду. Ну, якщо пристануть, то максимум, що я можу, це молитву згадати. Я не знаю, що робити. Просто я 5 років танцями займався. 5 років. Ну, це не круто, це не прикольно, я не можу за себе постояти. 5 років танців. Я не знаю, я був дуже невпевнений в собі. Мої родичі казали, що це тобі не потрібно. Це заважає навчанню. І тільки одна бабуся казала, що, знаєте, це... Ну, що ти, як кінь скачеш? Краще б боксом зайнявся. І я був дуже впевнений в собі, я не вмів спілкуватися з дівчатами, Я сподівався, що я колись піду на танці, я навчусь танцювати, вийду на танцпол, і всі жінки будуть мої. Ну, навіть діджей, навіть завуч. Я високо став. Але навіщо я пішов на народні? Як це повинно працювати? Ну, буде якась дискотека, буде коло, і вилітаю я. Зірка. Я не вмію битись, я не вмію битись. Всі ми з ними займалися чимось нормальним. Хтось ходив на бокс, хтось ходив на боротьбу. А я що? А у мене чешки є. Ну, буде якась вулична бійка. Ну, як бійка? Мене будуть бити, так? А я все, що можу, досі на мостик стати, розумієте? О, Боже, 27 років з кожним разом все складніше. Я одного разу не встану просто. Взагалі, я з православної сім'ї, знаєте, дуже дивно, що я став на мостик, а не на хрестик.
з православної сім'ї, і мене бабуся постійно тягала в церкві, мені це не подобалося, я не розумів, навіщо. Вона кожної неділі приходила з церкви і казала мені: «Ой, Владику, була в церкві, там стільки твоїх знайомих, стільки дітей». А я не розумів, навіщо. Я не розумів, навіщо. Ну, знаєте, просто не було такого ні разу, щоб я приходив в складовище. Насправді, ну, так. Насправді, ну, я дуже люблю бабусю. Я дуже люблю бабусю, і не тільки через її квартиру, так. Дуже люблю бабусю, ми з нею дуже добре спілкуємося, але останнім часом стало трошечки менше спілкуватися, я не знаю. Ну, я себе веду як тварина, я себе веду більше, знаєте, як, ну, як багатий дорослий. На 70-річчя я їй подарував велику плазму. У неї був маленький телевізор, вона його, знаєте, не тривала тряпочкою. Зараз у неї плазма, вона взяла тряпочку побільше. Я їй подарував фільтр для кави. І хтось хоч раз спив маккофі з фільтру. Я пив непогано. Зараз думаю, що, знаєте, електросамокат купити. Ну, бо що вона, як просто люд в магазин піше ходить? Єдине, важко буде потім підібрати нормальну електрокравчучку. Поаплодуйте, кого наказували в дитинстві? Ну, хто не аплодує, той бреше. А брехати – це гріх. Насправді, всіх нас наказували, всі ми травмовані. Ну, наказувати не потрібно, можна порозмовляти просто. Мене наказували, але по-православному. Мене закидали камінням. Насправді, мене бабусь ставила на коліна на гречу. На коліна на гречу ставила, заставляла читати Біблію. Мені це не подобалось. Розумієте? Ну, це травматично, це травматично. Поаплодуйте, у кого вже крутить ноги на погоду? Є такі люди. Як вас багато. Я співчуваю. Але у мене також крутить ноги, але на гречу. Я коли в магазині до гречі підходжу, у мене ноги викручую, я йду додому. Це не потрібно. Ну, розумієте, я досі гречу не можу їсти, поки не постою на ній. У мене в тому році діти гречкою засівали, я їх на колінах дослуховував. Я не дуже добре відношусь, знаєте, до релігії, до церкви, особливо до московського патріархату. А як я можу це любити, якщо у мене там велосипед вкрали? Уявляєте, вкрали велосипед в церкві. Мені було 6 років, я прийшов з бабусею на службу з таким маленьким велосипедиком з підставними колесами. І залишив його навіть на біля скринки пожертв. Просто залишив велосипед. Коли я вийшов, його вже не було, але один прислужник був трошечки веселіший. І бабусь тоді не стала підіймати галас. Вона мені сказала, що Влад, це все Бог. Ну, це все кара Божа, розумієш, за те, що ти грішник. І я після цього почав більше ходити в церкву, більше роздивлятися ікони, бо я сподівався, що десь побачу ікони, не як і він, і на велосипеді. На цьому в мене все. Дякую. Гарного вечора. Давайте гучніше. Зустрічайте, Юля Різничок. Доброго вечора. Хочу зізнатися. Хоч я і жінка, але я абсолютно не виїзна за кордон по причині відсутності грошей. Колись в мене була надія піти стендап, зробити так, щоб люди мене полюбили, запропонували мені в тур, і я нарешті побачила світ, але вас фіг проведеш. Мене в тури не беруть. Я вже була в Новояврівську, в Другобичі, в Мостиськах, а це так близько до мети. Я в Мостиськах, де площа міста трошки на підвищенні, бачила, як люди в Пшемишлі з вікна дивляться, язики мені показували. А я до туру готувалася. Так готувалася, що вивчила на пам'ять всю карту Кракова. Щоб вивчити на пам'ять карту Кракова, довелось забути карту Житомирської області. Але карту GTA Vice City залишила.
Тепер знає, де в Кракові можна щось ріденьке з'їсти, штани підігнути, або де живуть житомирчани, щоб тудою не ходити. Трішки перед історією. На початку 2022 року Google прислав мені емейл. Юлія, перегляньте, де ви побували у 2021 році. Знаєте де? Ніде. А потім він мені кожного року у 22-му році присилав повідомлення, ніби знущаючись. Перегляньте, де ви побували в лютому. Ніде. В січні – ніде. В березні – ніде. Я вам скорочу час. Я ніде не побувала. Хоча і сумно, що для Гугла Тернопільська область – це ніщо. Тому я вирішила цього року точно поїхати за кордон, щоб сказати «Викуси, Гугл! Поняв?» Я щиро вірю, що в Гуглі за кожною людиною є закріплений персональний працівник, який дивиться, де вона побувала, і робить їй розсилку. І мені перед моїм прям соромно, бо він виходить на роботі, нічого крім Тернопільської області не бачив. З нього вже колеги сміються, кажуть, о, наші в Німеччині були, а твоя Юля де? Знов магазин ходила? А він каже, і що ж ходила? Ти знаєте, який Тернопіль гарний, з нього просто виїжджати не хочеться. Ось, і сьогодні я от приїхала до вас в Київ, і мені вже зранку на Google прийшло повідомлення, Юля, у вас вкрали телефон. Але в мене є логічне пояснення, чому я нікуди не виїжджаю, бо якщо я сьогодні приїхала в Київ, значить хтось мав приїхати в Тернопіль. А погодьмося, останній раз люди хотіли поїхати в Тернопіль 24 лютого. Тому, щоб такого більше не повторилося, я готова повернутися назад і не виїжджати во благо людства. Поаплодуйте, будь ласка, в когось бувала колись така ситуація, що проти вас об'єднувались і починали дружити, ніби виштовхували вас з компанії? Мені здається, мої батьки дружать проти мене. Так, то вони між собою не дружать, але проти мене. Я першим ділом, коли виходжу з кімнати, то підходжу до дзеркала, бо мені здається, що на спині висить листочок «Копни мене». Я постійно бачу, як вони перешіптуються. Мама каже, що це параноя, але винні зазвичай так і кажуть. Бачу, як вони деколи перезираються поглядом, а потім мама робить отак. Пес недавно вкусив. Скажете, накручую себе, вони тут не винні, але я потім бачила, як вони дають псові нюхати мій одяг і замахуються на нього. Деколи просинаюся вночі від того, що пес дивиться в вікно і лапою стукає. І потім отак проводить. Родичі – це взагалі своєрідна тема. У мене дуже цікава баба, в неї зараз такий період, вона думає, що скоро помре. Ми в сім'ї це називаємо ПМС. Помру, мабуть, скоро. Вона сама з Львівщини колись дзвонила, казала, бачила в небі дрон, кидала в нього камінцями. В результаті сусіди не будуть мати відео з весілля. Чисто теоретично, відео буде, але там буде викуп, брама і стара жінка з камінцями в руках. Баби моєї все життя була місія бути кращою за сусідів. Знаєте, оце перед Великоднем на Чистий четвер миють вікна, то баба моя починала ще з вечора середи. В 11 годині вона включала прожектор і заставляла діда лізти на підвіконник. Царство йому небесне. Любила вона ходити по чужих сусідських подвір'ях, щоб все про всіх знати, хто собі генератор купив, хто бункер збудував, скільки стельмашка колядникам дала. СБУ втратили цінний кадр. Можливо, я перебільшую, але мені здається, що раз в місяць вона давала приватні консультації Буданову. Найбільше, звичайно, бабі подобалося шукати генератори. Це для неї була задача з зірочкою, бо вона вже 5 років як глуха. Вона їх нюхом чула. Генератор. Нюхом чує генератор. Бензиновий на 2 кВт. Інверторний. Чистий синус. Ми в сім'ї. Ми в сім'ї звернули на це увагу і почали брати її з собою в ліс, трюфелі шукати. А не взагалі, як довго дід не може знайти бабу, то він заходив в кімнату і казав, тут бабою і не пахне.
нас як вдома крутили фільм «Запах жінки», ні в кого не було асоціації, що це може бути про щось прекрасне. Я колись з подружками ходила влаштовуватись на 1+1 з журналістками, і вони казали, що тут пахне бабками. Я казала, ні, не так. Мені взагалі більше подобалося завжди спілкуватися з дідом. Він цими дурними питаннями ніколи не замахував про майбутнє і таке інше. Останнє, що питав у мене дід, це як я думаю, чи тяжко псам на вулиці зимою? Так питав, ніби впевнений, що літом псам неймовірно комфортно. Тому якщо з бабою ще була якась морока, то з дідом було легше. Ти садиш його на вулиці коло собаки. Тим більше він нас вже останні роки не розрізняв. Я якось бачила, як він запихав псові за нашийник 100 гривень і казав, тільки мамі з татом не розказуй. Ще час від часу просив пса заселити нитку в голку і питався, як справи в школі. І мені взагалі в дитинстві дуже подобалися казки, але я розумію, що покоління майбутнє зміняться, і казки теж зміняться. І я вже уявляю, як я своїм майбутнім дітям буду розказувати казку, Андрійку, Данилку. Все правильно, я назву дітей в час Вірки Сердючки. Слухайте казку. Мамо, мамо, а можна мені мою улюблену? Яку? Про Білосніжку і 7 гномів? Ні, про Стерненка і Чарівний ніж. Я така, щоб тобі знову Аваков снився всю ніч? А може давай краще про Арестовича і 33 бойові виходи? Ні, мамо, бо я хочу казку, а нема разом Скофіла. Я взагалі маю таку ідейку, я хочу, щоб в майбутньому мультику «Пригоди Джекі Чана» обличчя Джекі замінили на лице Сергія Стерненка. Тільки діти будуть дивуватися, чого Стерненко постійно каже «Кія!» і робить отак руками. Про казки, в тему. У мене проблема. Ніяк не можу стати казково багатою. Вже починаю думати, що афірмації не працюють. Якщо хтось не знає, що таке афірмації, то це така штука. Ти маєш про щось дуже багато думати, і Всесвіт тобі це дасть. Напевно, я в дитинстві дуже багато думала про маленькі груди. Дуже шкодую. Але рада, що не думала про дві великі голови. Взагалі, мені ця подружка порадила, вона в афірмаціях спец. Вона завдяки афірмаціям ноутбук собі купила. Просто афірмувала. Вголос. Мамі з татом. Для мене взагалі найяскравішим афірматором є моя баба, бо вона все казала, а най би тебе грім побив. І так і сталося. На другий день діда збив Opel. Не знаю, чи ви чули колись про такий цікавий феномен, як комунальна служба. Це фантастичні істоти, всі знають, де їх шукати, але ніхто не хоче. Ох, в мене з цими комунальниками теж була історія. Якось вони щось ремонтували в моєму будинку, перекрили воду. І на моє питання, коли появиться вода, відповідь була така, як скінчим. Я вирішила не попускати ситуацію. Каже, я де маю знати, коли ви скінчите? Дуже швидко відповіли, буде видно. Буде видно? Це універсальна фраза. А ми точно ту трубу розрізали? Буде видно. А наша однокласниця поправила, ще може вагітна? Буде видно. І моє улюблене, а мені після корекції зору буде видно? Буде видно. В Тернополі комунальники теж, взагалі, мені дуже подобається, що комунальники чистять місто від всякого сміття. В Тернополі комунальники так пам'ятник Пушкіну викинули, потім після нього ще комунальники в Одесі пам'ятник Катерині II на смітник віднесли. Отак російська культура і література перетнулись на місце, де їм належить. Ще такий прикол. Прибирала на горищі і, уявляєте, знайшла бюст Пушкіна. Перша думка, віднесу на металобрухт. Думаю, важить кілограм 200, не менше. Дивлюсь, а він всередині порожній. Ну, в принципі, як і вся російська культура. Знаєте, кажуть, що коли сумно, треба що зробити?
випити. Але виходить, пияки мали б бути найщасливішими людьми на світі. Але я ніколи не бачила пияків в рекламі морозива. І у ці плакати, де вся родина дружно обнімається, ніколи пияка в центрі немає. Тому що алкоголь – це депресант. Антидепресант – це спорт. Наприклад, коли моя мама приходила з батьківських зборів, я бігала, щоб скидати стрес. Вона бігала за мною, так ми разом скидали стрес. Ще деколи ми зупинялися, і вона робила додаткові вправи на руки з ременем. Цікаво, що тоді моя мама бігала за мною з ременем, а після того без ременя від соцслужби. Спортом я, до речі, займаюся з такою Памелою Райф. Вона в Німеччині дуже відома, і вона на цьому в Ютубі дуже багато заробляє. І мене це обурює, бо займаємося ми разом, а заробляє тільки вона. Хоча я роблю все те саме. І мостик, і прес, і вправу пес мордою вниз. Я, до речі, знаю, що Коломойський теж її дивиться, бо коли його затримували, він теж був в позі пес мордою вниз. На рахунок Памели, Памели Райф, я її дуже часто не розумію, бо вона говорить на німецькій. І я, по суті, знаю тільки початок, де вона вітається. І мені дуже подобається, що в спорті є така штука, як подивитись і повторити. Бо якби вона мені казала пересісти на німецький, я б не мала такої дупи. Зато б мала би один з німецької. На кінець хочу сказати, що творчий шлях – ну це важко. Багато чула цих фраз, що митець має бути голодним. Це не працює навпаки. Коли ти голодний, ти не стаєш митцем, ти стаєш розчаруванням для батьків. Але я не здамся, всім митцям було важко. Он, як Шевченко, було важко, але зміг, і я зможу. Правда, Шевченку було трошки легше, бо він багатого пана мав з дитинства, а мені свого ще треба знайти. Дякую, ви чудова публіка, гарного вечора. Ваші оплески, Юлія Різничок! Ваші оплески, Андрій Пілат! Дуже дякую організаторам, що мене, що заїку поставили в кінці. Є ті, хто пішить на метро, поплодуйте, я такий є. Можете йти вже, бо то надовго. Якщо що, я вам хочу сказати, що мій виступ може закінчитися у будь-який момент. Я просто на самому відповідальному слові можу загубитися. Одного разу до мене підійшов глядач і каже: «Дикція – фігня». Я не думав, що можна не чітко заїкатися. Я не думав, я собі подумав, що люди такі, він заїкається чи жує? Чули прислів'я, може таке слово, не горобець, відпусти, там. То мені здається, що мій горобець дуже, дуже кволий. Я такий, ану? Ей, іди сюди, ставай. Якщо тако про мене у двох словах, то щастя любить тишину. Ще мене на цьому проєкті дуже не люблять коміки, бо їм для виступу треба написати 4 сторінки, а мені згадати 2 приголосні. І зовсім недавно у мене заніміла ліва рука. Дуже сильно почала боліти голова, і я подумав, що у мене інсульт. І я свою дружину, кажу своїй жінці, що почитай симптоми, бо, зараз все. І вона читає, і там, цитую, один з симптомів інсульту – невиразна мова.
Походу, мене вже інсульт давно не відпускає. Я гладкий, ну, типу, і мені раніше, ніж ім'я, дали клугечку. У мене була клугечка Кабан. Вона дуже сильно не подобалась моїй бабусі. І у шостому класі моя бабуся каже, ну, давай міняти клугечку. Ми сіли на кухні їсти, вона з мески, я з корита, і це... І вона мені каже, у мене є три варіанти і варіант Б. Я кажу, який варіант? Ну, кажу, давай. І вона каже, голуб. Я кажу, мінус. Вона каже, яструб. І додає, будеш ходити по школі як хижак. Я їй додаю, кажу, я буду ходити по школі як відлупцьований хижак. Потім вона каже, є ще варіант орел. Кажу, мінус. Варіант Б був. І ми з нею зійшлися на орлі. Ви колись бачили гладкого орла? Отого сапсана? І ще маю сестру, згадав, і вона також заїкається, ми з нею рідко бачимося, бо у нас різниця у 20 років, мені 30 і 10. І одного разу я її запитався, як сперерави, і вона на мене обіділась, бо думала, що я її кривляю. І знаєте, батьки не водять дітей чомусь, ну, рідко водять до лікарів. І я в цьому бачу проблему, бо я дуже часто чую від батьків, що моєму 6 років, і ми ще ні разу не ходили до лікарів. Йому не 6, йому 60. Одного разу в мене болів зуб, і я кажу, мама, болить зуб, мама. І мама каже, зараз прийде зубна фея. Перейшов тато. Прив'язав одну нитку до дверей, іншу до мого зуба. І добре, що двері відкривала мама. Бо тато міг їх відкрити не в ту сторону, і я ще міг попасти у трампункт. Чітко два слова дай. Одружений. І я у стосунках не багатослівний. Я люблю конкретику. І я своїй нареченій був казав на першому побаченні, що я на тебе можу потратити 270 гривень. Не більше, не менше. Поняла? Поняла. На другому побаченні я їй кажу, я на тебе можу потратити 340 гривень і жовті акції. Поняла? Поняла. На третьому побаченні я їй кажу, позич мені 740 гривень. Вона питає, для чого? А я їй кажу, а ти що, не хочеш вже гуляти? Вона каже, ні. Якось мені позвонив військомат і каже, бачили вас у тіктоці. Хочемо запросити на корпоратив. Я пішов на той корпоратив, там були невропатологи. Вони мене питають, ви заїкаєтесь чи п'яні? Я кажу, заїкаюсь, чим докажете? Я кажу, заїкаюсь. Ну, так. Да. А ще я вам забув сказати, знаєте, от, ну, у кожного з нас є мрія. І у мене є мрія. Я хочу стати депутатом. І перший закон, який я введу, це буде закон про Укрзалізницю. Є машиніст, є провідник і буде, коли я буду, буде провідник, який нюхає ноги і виганяє людей. Зарплата 72 тисячі гривень і 2 відпустки. І ще буде додаткова опція у нього, він буде вишукувати майонез і варені яйці. Ви би таке би підтримали? І я на початку
повномасштабної війни пішов у військкомат, щоб сідати на облік. І мене у військкоматі зупинив блокпост, це логопед. І коли мені вже вручали військовий квиток, мені комісар каже: «А ким ти будеш в армії?» «Автоматом? Тра-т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 а-
Витиратели орла. Люди, живіть життя так, аби було що поржати. І будьте самі собою. З вами був Андрій Філат. Дякую. Андрій Філат! Дякую за сьогодні. Як на мене, це було чудово. Це був стендап. До зустрічі!